І доброго ранку усім, кажемо ми, спільно з нашими гостями, які вже є в студії. Знайомтеся, це Мирослава Черленяк, керівник дитячо-юнацької радіостудії «Подіюн Лайв», Даніїл Самсонов та Наталія Попович, члени дитячо-юнацької радіостудії «Подіюн Лайв». Доброго ранку, раді вас бачити. Розказуєте, як прокидалося, з чого зазвичай розпочинається ваш ранок, дорогі колеги. Так нас можна називати спокійно. Даниїл, все починає. Ну, зазвичай, в принципі, як у кожної людини, ранок починається зі сніданку. Не в кожної людини. Так, точно, що не в кожної. У телеведучих, зазвичай, ранкових ефірів, зазвичай він... Але, тим паче, у нас сьогодні була змога попробувати вас у своїй ролі. І навпаки, оскільки, я вам скажу, прокидатися о 5-й годині досить важко. О, і не говори. Бачити в ефір у всій приготованій формі, це надзвичайно важко. Я тобі скажу, що важче, знаєш, що важче? Прокидатися о 5-й ранку 3 роки поспіль. Але не кожного дня, напевно. Ні, не кожного дня. Не кожного дня, дякую. Такі ситуації, напевно, по-справжньому цінуєш можливість виспатися. Наталочко, що у твій ранок починає? Насправді, з чашечки чаю і з того, скільки годин же ж таки на годиннику, або нікуди не запізнитися. Тому що насправді складно так прокидатися і кудись поспішати. Угу. Ну і на сам кінець, пані Мирослава. Я, звичайно, зранку п'ю каву. В першу чергу п'ю каву, збадьорююсь, вмикаю телевізор, тому що, звичайно, хвилююся, що відбулося за ніч в нашій державі. Угу. І коли бачу більш-менш спокійно, то тоді вже налаштовуюсь на роботу. Думаю про робочий день. Розкажіть нам, будь ласка, трішечки про «Подіюн Лайв», про вашу радіостудію, те, що ви, в принципі, робите, і те, що вже принесло якісь плоди вашої праці. Я впевнений, що їх більше, але от ми про актуальне будемо говорити. Ну, дивіться, ідея створити гурток радіожурналістики, з цього все починалось, була в грудні місяці, 2 роки перед цим. Керівник нашого палацу сказала: «Мирослава, нам потрібно радіо в Подіюні відновити, давай берись за гурток радіожурналістики. Так як ти філолог український, тебе повинно це вдатися». Ну і я, звичайно, порозмірковувала, як і що, з чого починати. І почала шукати у нас у палаці дітей серед гуртківців, у нас багато гуртківців, понад 3000 гуртківців, і всі творчі, такі обдаровані. Почала шукати саме тих дітей, які би зацікавились журналістикою, радіожурналістикою, зокрема. Походила по гуртках, ну і так от я знайшла. Як ви знайшли перших ластів? Це нехай смішно звучить. От ми недавно якраз згадували все-таки, з чого почалося історія нашого радіо, і, чесно кажучи, ніхто з нас не згадав зразу, з чого все почалося, хто був перший, звідки ми взялися всі такі троє гарні в нашій радіостудії. Вже потім почали розбиратися, що з кого почалося. Я була шокована, що це була я, що мене знайшли. Наталія відвідувала в нас гурток «Моє рідне місто», Ужгород. Вона була екскурсоводом, навчалася в секції екскурсоводів. І одразу відгукнулася, і потім Даніїл. Даніїл, тебе як привабила радіожурналістика? Чим? Взагалі, займатися журналістикою я почав з телебачення. Але було цікаво спробувати і радіо. Як бачите, по сьогоднішній день зацікавився, що вже не можу без цього. То радіо тебе більше захоплює, ніж телебачення? Так, я інколи просто в радіостудії я комфортніше себе почуваю. От я не керуюся тим, що телебачення – це картинка, немає такого бажання себе висунути в кадрі, от дивіться на мене. Ні. Набагато комфортніше себе відчуваю наразі. Даніїл зараз заступник головного редактора, так скажемо, у нашій радіостудії. Так що він справді живе в палаці, живе в радіостудії. Він, окрім всього, ще звукорежисер всіх наших передач. Навчився Івана Харчука, посидів з ним кілька годин поспіль. Навчився, і зараз він сам монтує передачі. Я насправді чую, в тебе навіть голос вже поставлений як у радійника, ти говориш як справжній радійник. Ти цьому навчався якось, чи в тебе від природи воно йде? Навчаємось у нас. Звичайно, ми працюємо над досконаленням нашої дикції, але певний завдаток мені дали заняття театральною майстерністю, з якими я почав ще змалечку займатися. Це дав певний багаж для розвитку. І, звичайно, щодня. Тим більше, що подобається професія журналіста, це та професія, в якій ти вчишся щодня, чомусь новому. Потрібно над собою щодня, це ми знаємо всі достеменно. Ну і я, почавши працювати з цими творчими, такими активними молодими людьми, я зрозуміла, що
давати їм тільки теорію – це зайве. Вони навчаються вже на факультеті журналістики. А намагалися їх залучити вже до конкретної праці створення передач. І в процесі створення передач навчатися за потребою тих чи інших теоретичних відомостей. І це нам вдалося. Поступово до нас приєдналися ще такі ж талановиті. Скільки їх у вас вже? Зараз у нас їх 8, я 9. Нам подобається цифра 9 тепер, так. Але двері нашої радіостудії завжди відчинені. Ми чекаємо ще нові таланти, тому що, звичайно, буде плинність. Тому Наталія, наприклад, поступила на медичний факультет цього року. Так, і більшість у нас 11-класників, вони зараз досить таки напружений буде рік, треба буде готуватися до ЗНО і так далі. І тому ми чекаємо. Талочка, чому не журналістика? Ну, напевно, тому що медицина мене приваблювала так само. І скажу так, що до липня місяця все ще вагалося, куди ж подавати документи, тому що журналістика – це щось таке, що тут сидить. І медицина так само сидить тут, і вони так шкребуться один з одним, все-таки кого обрати більше. Ну, основним таким фактором, який вплинув найбільше, це те, що медичний ти не закінчиш заочно. А журналістика – це все-таки не професія, це покликання, і там ти займаєшся без професії. Я думаю, що ти зробила правильне, ну, вірне рішення. Чому так? Тому що радіоведучим без освіти працювати можна, а от медиком без освіти не можна. Отак, це мене найбільше так стоїть. Данило, загалом багато часу забирає радіостудія у тебе? Ви знаєте, так. От в нього так. Аби отримувати якісний результат, який нас задовольнить, потрібно, звичайно, докладати максимум зусиль і часу. Ми вже створили більше 30 радіопродукту, радіопередач. Що це за передачі, якого вони характер? Ну, наприклад, перша наша передача була в нашій радіостудії, ми її назвали «Падіюн Лайф», до того це називалось просто «Радіо Падіюн». Це була передача, в січні місяці вона вийшла, про Золтана Степановича Баконія. Ви знаєте цю людину, відому в нашому краї, засновника студії образотворчого мистецтва у нашому палаці. І мені дуже сподобалось, що діти підхопили саме цю тему, тобто віддали данину цій шанованій людині, Золтану Степановичу. І передача, ми працювали всім колективом над нею, передача нам дуже вдалася, вона прозвучала в ефірі. Даня знає точно коли, скажи, будь ласка. Це було 29 лютого. Січня. Так. Січня. 29 січня. Так, тому що в нас в січні Золтан Степанович і народився, і, на жаль, пішов цього життя. В січні і в нас проходить і конкурс «Мій мальовничий край», і конкурс дитячого малюнку. І ось перше прозвучала передача. Ми, звичайно, дуже переживали, як її сприймуть. У нас ефірне мовлення у палаці на різних поверхах. Правда, на жаль, немає у кабінетах, але у фоє, у гуртковому блоці лунають наші передачі. Потихеньку ми переходимо до програм, саме, ну, продуктів ваших. І от в мене питання тоді, хто робив ту програму, яка перемогла на фестивалі «Мій рідний край», ви отримали диплом. Можна його покажу? Так, можна його показати. У нас це привілегія, до речі, телебачення, що можна показати диплом або те, що приносить з собою гості. Радіопрограма «Три кроки щастя» Ангеліни. Так. Хто її робив, хто над нею працював і про що вона? У нас виникла ідея створити подібний радіонараз, ще виникла восени. З метою, оскільки наша Ангеліна Андріївна весною наперед, ми знали, що вона святкуватиме свій ювілей 80 років. І одразу ж розуміли, що варто зробити програму про важливу постать для нашого палацу, людину, яка більшість свого життя віддала роботі з дітьми і пропрацювала майже все життя в палаці. Ну, взагалі, у нас так виходить, що цю передачу ми таки відсиджували, грубо кажучи, досить довго, тому що збирали максимально матеріал, і такою особливістю її є те, що, ну, напевно, завжди, коли ми щось робимо, ми це робимо колективно. Це така родзинка, я вважаю, нашого радіо, що немає такого, що хтось тягне одіяло на себе. Кожен, якщо є якийсь проект, ми щось вкладаємо, якусь частинку. Того говорити, що це заслуга когось одного чи двох людей, це, я вважаю, неправильно, це заслуга всього колективу, хоча найбільше, звичайно, над програмою працював саме Даніїл, тому що звук, звукове оформлення, тексти, я часто допомагала там зі ступом, Руслана Андріївна коригувала, тобто в програмі, звичайно, кожен
вкладаю частинку себе, и это такая наша рутина. Мы завжди так от беремо уже материал, який склався сирий, так, і збираємо наш колектив, наші радіостудії, зачитуємо, озвучуємо, і кожен має право внести свої якісь корективи, можливо, щось покритикувати, щось одобрити, і таким чином воно дійсно виходить дуже гарно. А чому саме ця від радіоробота була подана на конкурс із усього вашого так. доробку? Чому тому, саме, що тому що Ангеліна Андріївна, шановна наша Ангеліна Андріївна, це постать дійсно знакова в нашому закладі, дуже заслужена, а вона за національністю словачка, дуже добре володіє угорською мовою, пише книги і на словацькій, і на угорській мові. На російською мовою володіє також, до речі, вона російський філолог, вона кілька освіт, вона дуже творча людина. І ну, її книги виходили і в Угорщині, і в Словаччині. Вона сама і художник, тому три кроки до щастя. Три іпостасі Ангеліни Турек. Дуже цікава постать. І, напевно, заслуга того, що наша ця радіопередача отримала цю спецпремію і людини, якій це присвячено. Даниїл, ви вперше брали участь у фестивалі такому? Ні, ця програма, власне, була вже другою. Вперше ми спробували взяти участь в цьому фестивалі рік назад. Перша програма у нас була присвячена творчості ромів. Так само в нашому палаці вже, можна сказати, давно укорінилася. Це музичний квартет Pub Jazz Fest. Паб-квартет. І, власне, присвячено їх творчості, ми зробили радіопрограму в освіті та мистецтві «Майбутні ромів». Так само, де ми піднімали проблематику розвитку системи освіти у дітей ромської національності. У мене ще питання, чи є десь в інтернеті місце, де можна послухати ваші роботи, чи викладуєте ви їх, там робите якісь подкасти? Так, звичайно, оскільки наші передачі транслюються в палаці, звичайно, хтось може не почути їх. Звичайно, ми відкладаємо наші передачі на офіційному сайті палацу, де кожен вихованець, кожен педагог, їх взагалі кожна людина може послухати передачу вдома. І ця робота, я так розумію, там також, вже є. Також. Так, інформація про цю перемогу вже є на сайті, сьогодні вже можна її буде побачити з фотографіями. Наталя, коли дізналися, що ви перемогли, якою була ваша реакція, чи очікували ви на те, що ви здобудете ну, такий почесний диплом? Ну, якщо говорити відверто, то на нашому раді вже є така традиція робити все в останній момент. От у нас так виходить все робити в останній момент, і я не знаю, за іронією долі, напевно, за такою нашою вдачею, хлопчачою такою, виходить, що ті програми, які створені в останній момент, вони займають, отримують якісь дійсно високі відзнаки. Ще одну відзнаку. В травні місяці відбувався фестиваль «Прес весна на Дніпрових схилах» в Києві, так само міжнародний. І там вже наша радіоробота отримала перше місце. Так само перемогу. Вона, та радіоробота, готувалася в останні три дні до закриття прийому заявок. І коли вже ми записали стосовно цієї програми, коли ми вже записали інтерв'ю з Ангеліною Турек, коли вже передивилися концепцію цього інтерв'ю, ми подивилися, слухайте, там дійсно дуже багато речей, які торкаються нацменшин. Коли там закінчується прийом заявок, мій рідний край. І ні, так вийшло. Передачі ми працювали довго. Так. Ми працювали довго в Ангеліні Андріївні для того, щоб ми її запросили на інтерв'ю. В неї були проблеми трошечки зі здоров'ям. На щастя, в неї зараз все в порядку. Вона також тішиться з того, що наша передача отримала відзнаку. Двері радіостудії «Подіон Лайф» відкриті для бажаючих, для тих, хто нас зараз дивляться. Звичайно. Відкриті. Відкриті. Приходьте, будь ласка, ті, хто вірить у свої сили, хто творчий, активний, креативний. І всі ці свої якості ви примножите у нашій радіостудії. У мене ще до вас останнє питання. Окрім диплома, окрім цього чудового кувшина, що ви ще отримали? Я знаю, що у вас ще був якийсь приз. Цьогоріч була в перелік номінацій фестивалю, була введена номінація цінних спецпризів. Так само я і моя колега Наталя отримали планшети від фестивалю, які обов'язково стануть нам нагоді. Мене, звичайно, це взагалі стало для нас великою честю отримати такі цінні подарунки. І тим паче, які нам стануть у нагоді. Ось бачите, який фестиваль «Мій рідний край» хороший.
Стимулюємо брати всіх участь. Я думаю, що всіх молодих людей, які дивляться зараз нашу програму, це для вас стимул вступати в радіостудію «Подіон Лайф», щось почати працювати, робити свої програми і потім подавати на фестиваль «Мій рідний край». В наступному році плануєте брати участь? Так. Плануємо. Так. Молодці. Плануємо, і така відзнака дуже нас стимулює до якоїсь роботи. Мета – Едельвейс, золотий. Ага. Ну, ми вам цього супер. Ми будемо щиро бажаємо. Ну, і нашим глядачам нагадуємо, що ми спілкувалися зараз з Мирославою Черленяк, керівником дитячо-юнацької радіостудії «Подіон Лайф», а також з Даниїлом Самсоновим та Наталією Попович, які от здобули диплом у телерадіофестивалі «Мій рідний край». Ну, а також працюють у радіостудії «Подіон Лайф». Ми вам щиро дякуємо за те, що ви до нас завітали. Бажаємо вам наступних перемог. Ну, і, звичайно, будемо вас раді бачити ще в нашій студії. Так, ну а вам хочемо сказати, якщо ви, можливо, не знаєте, що таке планшет, або аби вас простимулювати, щоб ви його захотіли отримати, зараз можете подивитися сюжет саме про планшети.